Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Оз Кава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Вітаю, з вами Яна Кондратєва з новинами від українських синоптиків. Розглядаємо погодну карту на 19 серпня. Дніпро, область і море. У середу на території Дніпропетровщини будуть невеликі геомагнітні збурення. Ввечері 19 серпня і проти ночі на 20. Показник 3. Сонце натомість уже економить сили. Ультрафіолетовий індекс у межах 3-5. У першій половині 19 серпня в обласному центрі невеликий дощ. До 15 години він уже вщухне. Максимальна температура – плюс 32, середня – 22-24 вище нуля. Атмосферний тиск у межах норми, вітер південно-західний слабенький. Дивимось на південь регіону. У Марганці та Нікополі сухо, ясно та безвітряно. 24-26 градусів тепла вранці та ввечері. Вдень розжариться до 30 із плюсом. Жовті Води і Кривий Ріг. У вас малохмарно і доволі спекотно. Плюс 31 градус. Максимальна температура середи. Вранці та ввечері 23-24 вище нуля, а в другій половині дня, зверніть увагу, впаде тиск атмосфери. Кам'янське, Павлоград і Новомосковськ. У вас обложні дощі. З 9 до 15 – перша серія, з 15 до 21 – друга. Температура повітря при цьому не спадає. Плюс 30 на екваторі дня, плюс 23-25 вранці та ввечері. На сусідніх морських курортах, до речі, температура нижча, зате без опадів. Дощі з пляжу не прогонять. Температура води в Азові і досі плюс 25, а повітря в Бердянську 25-28 вище нуля. 19 серпня – одне із 12 великих свят Православної Церкви, яке в народі називають «Другий» або «Яблучний Спас». В народі є така приказка – «Яблучний Спас – пішло літо від нас». Віряни йдуть до храмів і освячують яблука, виноград та інші фрукти нового врожаю. Цими плодами ласують вже після молитви і також прийнято ними пригощати жебраків рідних і близьких людей. Отже, сідайте за сімейний стіл і святкуйте від душі. Гарного вам настрою і бувайте! Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисну воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!